Весняне прибирання у Покровську. Комунальники косять траву, на дорогах працює пилосос, а керівництво готується до капремонту автошляхів. Сучасні гаджети за успіхи у навчанні. Для кращого опанування знань покровські школярі отримали планшети та хромбуки. Сезонні недуги обходять стороною. Покровські лікарі відзначають, що традиційні для весни захворювання протікають досить швидко. У напруженому режимі, але в повному обсязі. Головне управління пенсійного фонду здійснює своєчасне нарахування та виплату пенсій. Магнолії, катальпи та поповнення у качиній родині. Парк ювілейний приваблює жителів та гостей міста своїм затишком. Весняне Покровськ зеленіє своїми газонами обабіч розбитих доріг. У місті, що сподівається на перемогу, наближає її своєю працею, триває весняне прибирання, бо, кажуть, погода сприяє. Кожен день виконуються якісь роботи. Це і роботи по прибиранню вулиць від сміття, від бруду, від залишків суміші, якою посипались дороги в зимній період. Єдину капітально відремонтовану покровську дорогу прибирають першою. Пилосос збирає бруд під бордюрами на вулиці Захисників України. Після прибирання зимового бруду всі бордюри побілять. Ці роботи мають системний характер і будуть виконуватись кожного дня. До тих пір, поки наше місто не буде чистим, комфортним. Представники влади вкотре запевняють, дороги ремонтуватися будуть. Сергій Добряк пропонує це питання ділити на два етапи. Вирішення першого – прерогатива Донецької військової адміністрації. Вона цьогоріч займеться ремонтом вулиці Шміта та Шосейної, а також Мирноградського мосту. Середньопоточний ремонт – це 5 участків, в тому числі і міст Мирноградський. Там би дві полоси будуть робитися технологічно проїзними до капітального ремонту. Це вже буде в цьому році. І на оці 5 участків доріг, в які входить Мирноградський міст, вже департамент базових галузей розпочало торги 21 квітня, тобто в п'ятницю. Тендерні процедури тривають від 14 до 17 діб, тому в травні чекаємо на об'явлення переможця. Друга частина запланованих робіт – це середньопоточний ремонт великими картами по 1000 квадратних метрів. Його буде виконувати підрядник за кошти, що надасть Покровська громада. Наші обов'язки – це 8 доріг по місту, по центральному, приїзний від так званого Горбатого моста залізничного до Захисників України. Це і Європейська вулиця, це і Прокоф'єва, дуже ще багато вулиць. Ми тільки заходимо наприкінці цього тижня в тендерні процедури. Це в зв'язку там зі змінами до бюджету. Орієнтовна вартість 14 мільйонів гривень, в тому числі і декілька доріг по Родинському. Хочуть знайти такого підрядника, що дасть гарантію на свою роботу не менше 3 років, поки проводять по всій громаді роботи з благоустрою. Зокрема, вперше цьогоріч косять траву. В намаганні зробити громаду комфортною для життя хочуть бути кращими за інших, тому роботи тривають не тільки в Покровську. По всій громаді виконуються роботи. Ці роботи розпочалися у місті Родинське, там вже виконані роботи по уборці та прибиранню центральної вулиці Шахтарської Слави, також вулиця Пушкіна. Були залучені підприємства і державне підприємство «Шахта Красноманська» також не залишилось в стороні. Вона виконала свої перші роботи з прибирання вулиці Пушкіна. Усі підприємства, за якими закріплені ті чи інші вулиці, будуть виконувати свій обсяг роботи в розрізі прибирання, дотримання порядку та побілки дерев. Термінів на виконання робіт немає. Місто охайним будуть підтримувати постійно. 180 прибиральників цим займаються по всій громаді. Хромбуки, планшети, навушники та іншу техніку отримали покровські школярі за свої успіхи у навчанні. На загал 46 новеньких гаджетів. Я получила планшет, я дуже рада, я буду на ньому вчитися. Я багато років вже беру участь в олімпіадах, тому ця техніка є для мене мотивацією брати участь далі. Сестри Вероніка та Христина отримали багатофункціональний хромбук. Дівчата навчаються у 8 класі 6 Покровської школи і радіють, що тепер матимуть такий сучасний пристрій.
Зараз ми навчаємося багато років дистанційно, тому ми дуже вдячні, що отримали саме цю техніку. Завдяки цьому ноутбуку Chrome ми зможемо робити класні презентації. Серед тих, кому вручили гаджети – переможці предметних олімпіад, конкурсів та різноманітних фестивалів. Підтримати учнів прийшли і педагоги. Діти будуть більш захоплені навчанням, досягати більших вершин, які тільки можна. Прославляти не тільки наш навчальний заклад, а й гідно представляти нашу Покровську громаду на всеукраїнському міжнародному рівні. Сьогодні отримувала хромбук для дитини, яка знаходиться в евакуації у місті Дніпро, і самостійно вона не змогла отримати для себе техніку. Дитина, яка виявляє дуже величезне бажання вчитися, але наразі так склалися життєві обставини, що вона немає своєї достойної техніки для того, щоб виконувати вчасно домашні завдання, для того, щоб завжди бути присутньою на онлайн-уроках. Такі цифрові пристрої вдалося подарувати дітям завдяки співпраці Донецької обласної військової адміністрації з благодійною організацією ЮНІСЕФ. Є в малечі потреба в цих гаджетах, тому що батьки не спроможні вже їх задовільняти, їх потреби, тому що ми йдемо вперед, розвиваємося і цифровізуємося, тому що все зараз відбувається в гаджетах. Вчителі ж сподіваються, що ці гаджети не лише допомагатимуть школярам в онлайн-навчанні, а й під час очного, про відновлення якого всі мріють та з нетерпінням чекають. Пані Раїса прийшла на прийом до сімейного лікаря. Жінка хворіє 2 тижні. Діагноз, що поставив лікар, гострий бронхіт, і він відрізняється від того, що лікувала сама собі жіночка. Починала лікуватися самотужки, але ж кашель, був дуже сильний кашель, і прийшлося звернутися до лікаря. Зараз жінка почувається вже набагато краще, але це ще не повне одужання. Якби раніше прийшла до лікаря, то було б краще. Амбулаторія не переповнена, люди хворіють, але не більш, ніж попередні дні. За минулий тиждень було приблизно 160 випадків захворювання на ГРВІ. Це приблизно 100 дорослих та 66-60 дітей. Сезонна захворюваність цієї весни протікає доволі швидко і майже у всіх однаково. Тяжело дихати, потім температура майже около 40 дня 2, і ось виздоровший прийшов закривати больничний. Майже подоланий ковід в Покровську теж є. Від нього традиційне ускладнення – пневмонія. Навесні, коли з вітамінами в організмі скрутно, хвороби краще запобігти. Рекомендації – це такі звичайні. Це полівітаміни на сьогоднішній день. Взагалі, зараз віддають перевагу вітаміну D до сонячного періоду. Просто вітамін С, здоровий образ життя. До цього можна додати прогулянки на свіжому повітрі та позитивні емоції. А щоб легше перенести ковід, рекомендують зробити щеплення коронавакам. Вакцинуватися можна в 3-й Покровській амбулаторії з 8 до 15 у робочі дні. Нарахування та виплата пенсій проводиться згідно затвердженого графіку і у повному обсязі. Про це повідомила начальниця Головного управління Пенсійного фонду Донеччини Наталія Рад під час брифінгу. Керівниця прояснила ситуацію щодо пенсійних виплат громадянам, які виїхали за межі країни. Одержувачам, які тимчасово проживають за кордоном та отримали тимчасовий захист або статус біженця, їм надали можливість відновлювати припинену під час військового стану виплату пенсій шляхом надіслання заяви поштою. Під час брифінгу пані Наталії ставили багато питань, зокрема про оформлення пенсійних посвідчень для громадян, що мають статус ВПО. Це йдеться мова про тисячі ВПО, які не могли отримати довгий час повноцінне, нормальне пенсійне посвідчення, не могли в дії його підтягнути, а отримували тимчасову довідку на папірці, що вони очікують, да, вони в стані очікування. Як пояснила пані Наталія, внутрішньо переміщеним особам посвідчення виготовлялись Ощадбанком. Вони водночас слугували і банківською карткою, і посвідченням. Зважаючи на певні обставини, Ощадний банк України не випускав означені пенсійні посвідчення. І тому оформлення і видача їх була
тимчасово призупинена до врегулювання бази. Наразі це питання врегульовано, і тепер громадяни, що мають статус ВПО, отримуватимуть звичні пенсійні посвідчення. Ці пенсійні посвідчення будуть надаватись у встановленому порядку, у звичному порядку, так як у загальному порядку. Наталія Рад нагадала, що вся необхідна інформація, нормативно-правові зміни та відповіді на найпоширеніші питання можна знайти на офіційних сторінках Пенсійного фонду. Проконсультують фахівці установи і за телефонами гарячої лінії. У парку ювілейний розквітли магнолії. Традиційні темнобузкові та вперше білі. Працівники закладу зазначають, цей рік виявився багатим на щедрі подарунки. Небайдужі городяни та друзі міста передали чимало саджанців різних дерев, кущів та квітів. Ми висадили більше тисячі нарцисів, більше тисячі крокусів. Ми висадили це благодаря нашим жителям Покровська і не тільки Покровська. Їх дуже багато оказалось. И вчера, сегодня нам тоже подарили катальпы 30 штук. Подаровані благодійниками катальпи працівники парку одразу висаджують. Тут з'явилась вже ціла алея з цих дерев, а через певний час вони тішитимуть покровчан білим, схожий на каштановий цвітом. Підготовка саджанців перед висадкою – відповідальна справа. Прежде чем їх посадити, ми замачуємо їх в корневині. Они у нас там стоят, ну, пускай там полдня постоит в корневине, и потом мы высаживаем. Высаживаем и обязательно постоянно частый полив. И все приживается. Поповнюють зелень насадження парку і хвойними, причому деякі з них дуже цікаві екземпляри. У парку ювілейний з'явилася модрина. Це єдине хвойне дерево, яке на зиму скидає свої гілочки, а навесні знову покривається зеленню. Виростає це дерево до 40 метрів і живе кілька сотень років. Є зміни і на водоймах парку ювілейний. У будиночку для качок, котрий працівники парку нещодавно власноруч змайстрували та розмістили на нульовці, уже зародилось нове життя. Уткам домик понравился буквально сразу на третий день. Хотя я думал, ну, неделю они будут присматриваться, но нет. На третий день уже пара облюбовали домик. Неделю назад был сильный ветер, и наш домик немножко отнесло в сторону. И мы решили его опять поставить на место, хорошо поставить якорь. Но когда мы подплыли на лодке к домику, мы увидели там гнездо и 7 утиных яиц. Плани зробити так, аби качки, що облюбували водойму, почувалися тут ще безпечніше. Нам привезли волонтеры палеты, нам буквально 15, где-то около 20 палет у нас уже есть, то есть нам хватит еще сделать пару домиков, и мы хотим еще сделать такой большой, как лежбище, плот, чтобы они там отдыхали. Почему? Потому что сейчас начинается тепло, сезон, и раньше наши утки, они ходили по парку спокойно, все их видели, любовались, но сейчас, когда много людей в парке, они начинают бояться, и им нужно какое-то лежбище такое безопасное. Працівники парку запрошують городян та гостей міста заряджатися позитивними емоціями серед весняної краси, що панує тут, але просять з повагою ставитись до їхньої праці.